Вітаю в ефірі телеканалу «ІнТБ» новини. Мене звати Ірина Худоба-Луциків, і сьогодні я розповім вам про таке. 50 тисяч літрів води щодня виливають на дороги Тернополя. На Злуки розпочали влаштовувати підвищений пішохідний перехід. Тернопільські пенсіонерки провели день в салоні краси. Якщо на дворі спека, на градуснику 25 і вище, то на дороги виїжджають вони – поливальні машини. У Тернополі їх є дві. Наші журналісти бачили, скільки часу і води потрібно, щоб полити дорогу, наприклад, від вулиці Хмельницького до Тернопільського ставу. Пан Петро вже друге літо працює водієм поливальної машини. Таких у нашому місті загалом є дві. Належать вони обслуговуючому підприємству «Авакспроф». Використовувати їх можна по-різному. Можна і клумби поливати, можна і... І мити пам'ятники прошлого року, мили його всі в центрі. Якщо машина така, що спецмашина. Але основна функція – зменшити концентрацію пилу на дорогах міста, а також берегти їх від руйнування. Відтак, щоліта вони по кільканадцять разів проїжджають вулицями Тернополя і поливають дороги водою. Графік залежить від погоди. Ну, от жарко сьогодні, наче виїжджає, більше 25 градусів, наче виїжджає. Під час спеки машини поливають головні магістралі по всьому місту. Але найчастіше їх можна побачити там, де найбільше скупчення людей і транспорту. Переважно це центральна частина міста. 5 тонн вона бере, 5 тисяч літрів. І наскільки вам це вистачає? Ну, от Руська полити і назад вернутися. До озера і назад. І то не все вистачає. Залежить, який проб. Якщо пробки більше, то не вистачає. Заправилися вилею, знов заправляються. І так зранку до вечора. Відповідно, заправлятися доводиться по кілька разів на день, щонайменше 5. Кожен день виходить по-іншому. Десь більше пробки, десь довше затримуються. Там буває 5, 6, 7, навіть бачу, 8, 9 буває. І якщо порахувати загалом, 10 заправок – це 50 кубів води або 50 тисяч літрів. А якщо перевести у гроші, то це обходиться у 250 гривень на день. Вже до кінця цього року на Тернопільщині має з'явитися 18 нових амбулаторій сімейної медицини. Звідки кошти та коли розпочнеться будівництво, дізнаєтесь із сюжету. Цьогоріч в Україні відбувається реформування первинної ланки медицини. На розвиток мережі закладів охорони здоров'я Тернопільська область одержала 220 мільйонів гривень. У першу чергу збудують нові амбулаторії сімейної медицини. Загалом таких обрали 18, 14 проєктів подали райдержадміністрації та райради, ще 4 – об'єднані територіальні громади. На ці цілі із тих коштів, що виділила держава, піде 94 мільйони. Плюс ще 10 мільйонів гривень – це додаткові кошти, які виділили органи місцевого самоврядування із місцевих бюджетів. Тому що обов'язкова умова цього проекту є та, щоб 10% коштів долучалися органи місцевого самоврядування. Крім будівництва нових, за виділені кошти оновлять і вже діючі амбулаторні пункти. Безумовно, серед тих 220 мільйонів лише 104 підуть на будівництво амбулаторій. Решта коштів піде на реконструкцію тих, яких вже є. Звичайно, що на реконструкцію необхідно менше коштів, ніж на будівництво з нуля нових амбулаторій. Підуть на закупівля легкових автомобілів для сімейного лікаря. Решта коштів також піде і на закупівлю обладнання для амбулаторій сімейної медицини. До слова, розпочати будівництво нових амбулаторій планують вже у жовтні цього року. На Злуки розпочали облаштування підвищеного пішохідного переходу. При сприятливих погодних умовах роботу сподіваються завершити до 25 серпня. До того часу рух транспорту цією ділянкою буде обмежений. Облаштування підвищеного пішохідного переходу розпочали на проспекті Злуки. У міському відділі технагляду пояснюють, роблять це для того, щоб зробити цю ділянку дороги безпечнішою. Враховуючи, що на даній ділянці дороги, це місце концентрації ДТП, виконавчий комітет було прийнято рішення влаштувати цей підвищений пішохідний перехід для того, щоб зменшити швидкість пересування автомобільного транспорту і забезпечити нормальний перехід пішоходів через дану вулицю. Роботи розпочали вчора ввечері. Наразі перекрили середню частину вулиці. На цій ділянці зробили фрезування.
Відфризована ділянка зараз потребує священної церкви, влаштування плит з білого залізобетону і будемо влаштовувати бруківку. Зі слів Олега Вітика, після завершення робіт на середній ділянці перейдуть спершу до правої, а потім і до лівої сторони дороги. У найвищій точці висота пішохідного переходу складатиме 9 сантиметрів, що дозволить безперешкодно рухатися електротранспорту, а згодом і низькопідлоговим автобусам. На роботи разом з облаштуванням усіх необхідних підходів і доріжок передбачено 700 тисяч гривень. Якщо погода сприятиме, роботу сподіваються завершити до 25 серпня. Не встигли на Злуки як слід розпочати роботи, як там трапилася дорожньо-транспортна пригода. В бар'єрну огорожу влетів мотоцикліст. 25-річного чоловіка із травмами забрали в лікарню. У Тернополі знову ДТП. Аварія трапилася вчора близько опівночі на проспекті Злуки. Мотоцикліст не розминувся з огороджувальним бар'єром, який, нагадаємо, на проїзній частині встановили через роботи з облаштування підвищеного пішохідного переходу. Заявник повідомляв, що мотоцикл на великій швидкості в'їхав в металеву огорожу, де проводилися будівельні роботи. Патрульні прибули на місце події. Водій мотоцикла отримав тілесні ушкодження, він був без свідомості. 25-річного чоловіка забрала карета швидкої. За попередніми даними, у нього відкрита черепно-мозкова травма, також забій тім'яної ділянки, множинні садна кінцівок. Зараз мотоцикліст перебуває в нейрохірургічному відділенні університетської лікарні. Транспортний засіб, розповідають в управлінні патрульної поліції, забрали на арешт-майданчик. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Обставини аварії встановлюють. Сьогодні у Тернополі відбулося урочисте спецпогашення поштової марки. Зображена на ній картина – наречена тернопільської художниці Олесі Гудими. Ця картина присвячена світлій пам'яті Параджанова і Миколапчука. І вона входить до складу вже сформованої колекції, яка має назву «Українська Мадонна». Центром цієї колекції є сакральне зображення жінки, яка і ці картини містять багато національних символів. Для мене, як для художника, це є історична подія і це є доказом того, щоб рухатися за любов'ю свого життя, за тим, що ти любиш робити. Далі. Завдяки Укрпошті, завдяки філателістам про наше місто, про художницю будуть більше знати тепер і в Україні, і по всьому світі. Думаю, що це буде також стимулом для тернополян, для кращої їхньої творчості. Тому вітаю всіх і сподіваюся, що таких спецпогашень буде з кожним роком все більше і більше. До слова, проводять погашення поштових марок та конвертів спеціально виготовленим до урочистої події поштовим штампом, який існуватиме тільки один день. Олеся Гудима стала другим художником з Тернополя, чиї картини з'явились на поштовій марці. Першим був всесвітньо відомий Іван Марчук. Залишатися красивою та чарівною можна і на пенсії. Це довели тернопільські пенсіонерки. Над ними сьогодні чаклували майстри салону краси, потім моделей чекала фотосесія. Результати перевтілення бачили наші кореспонденти. Пенсіонерка пані Ніна сидить у кріслі візажиста вже у всій красі. Святкова зачіска та легкий макіяж. Жінка зізнається, це для неї в новинку, адже у салонах краси майже не буває. У мене є дача, і я там на тій дачі пропадаю зранку до вечора. І, знаєте, там не до обличчя, не до рук, ні до чого, щоб зробити якусь красоту. Сьогодні ж 72-річна Ніна Іванівна має змогу відчути себе справжньою леді. Вона стала учасницею проекту «Зустріч поколінь». Стало краще виглядати, якось настрій піднявся. Дівчатки молодці, і що на макіяжі, що на зачісках, так що я задоволена дуже. А ось образ Лариси Копик готовий наполовину. Її ще чекає макіяж. Пенсіонерка розповідає, хоч і відвідує салони краси, та рідко, лише на свята. Тому сьогодні саме так і почувається. Помолоділа на 30, а може і на 40 років, майже вдвічі. Дуже гарно, дуже задоволена. І такі міроприємства дуже піднімають бажання навіть до життя, настрій. І жити хочеться після такого. Працювати з такими клієнтками – одне задоволення, діляться у салоні краси. Хочеться якусь частку внести в те, щоб допомогти їм, хоч на якусь мить бути щасливим і принести якусь каплю задоволення. Життя людині дано кожній, а старість тільки вибраним. Так що до такого віку треба дожити, я думаю, що ми повинні поважати їхній вік і їх також. Таку соціальну акцію організовують вже вдруге. Беруть участь в ній активні пенсіонерки, якими опікується територіальний центр соціального обслуговування.
Наших героїв насправді дуже багато. Вони відвідують цей територіальний центр, вони там проводять час, вони там спілкуються, знайомляться, долучаються теж активно до інших проєктів, відповідно, які допомагають нашому місту. Насправді люди похилого віку не настільки, як то кажуть, далекі від того, що зараз відбувається в нас у світі. Вони все розуміють, вони все користуються телефонами. Дуже приємно бачити, коли бабульки роблять селфі. Це дуже класно, це дуже позитивно. Вони відчувають себе гарними. Далі красунь чекала фотосесія на пам'ять. Загалом перевтілення відбулося для 15 леді поважного віку. Сьогодні в економічному університеті розпочалися 6-ті всеукраїнські змагання з греко-римської боротьби. Спортсмени з усієї України боротимуться за можливість представляти нашу країну на чемпіонаті світу. У Тернополі розпочався всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби. Він присвячений пам'яті президента Федерації греко-римської боротьби Тернопільської області Євгена Ворка. 6 років поспіль ми проводимо цей турнір, який є відбірковим до чемпіонату світу серед юніорів 1998-2000 років народження. І також цей турнір має статус чемпіон цього турніру, хто не майстер спорту, на виконання нормативу майстра спорту України. Присутні більше 100 учасників, 19 команд з областей України, і також є команда з Білорусі, місто Гродно. До прикладу, Святослав приїхав на цей турнір з Кривого Рогу. Він вперше на всеукраїнському чемпіонаті. Радіє, що йому вдалося вийти на такий рівень. Я займаюся 8 років вже боротьбою, маю... Яка моя кандидат на мастера спорту. Ну і перспективи я хочу. Звісно, мої цілі чемпіонат Європи, міра, представляти нашу країну на цих соревнованнях. 8 років тренуюсь, не покладаю рук, скажімо так. Стараємося. Ну, буду продовжувати старатися, щоб достигнути цілі. Переможець у своїй ваговій категорії від 55 до 130 кілограмів поїде на чемпіонат світу серед юніорів у Словаччину. Дуже розраховую, що наші тернополяни також виступить гарно в цьому турнірі, тим, що у нас є чудова борцівська школа, у нас є прекрасні борці, у нас є прекрасні тренера. І тому тернополяни гордяться і підтримують своїми борцями, і підтримують цей вид спорту в цілому. Переможці турніру з греко-римської боротьби визначаться завтра. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з НТБ і дізнаєтесь ще чимало цікавого.